Команда довіри. Тільки не мене. Ладно. Команда довіри, починаючи з Верховної Ради України, обласної ради, районних рад, міських, селищних, сільських рад, працює як єдина команда. І сьогоднішній час, який ми переживаємо в боротьбі з ворогом, ще більше об'єднує наші зусилля. Уже не один проєкт ми разом з своїми колегами реалізували. Минулоріч з допомогою народного депутата України Олега Івановича Кулініча ми разом придбали українського виробництва комплекс, безпілотний комплекс «Лалека-100», який був закуплений, переданий Збройним силам України, зокрема 116-й бригад територіальної оборони, який до цього часу виконує свої функціональні обов'язки, як говорять, в боротьбі з ворогом на східних рубежах нашої держави. Сьогодні ми передаємо автомобілі, які придбані так само разом з колегами за власні кошти. Тут зовсім немає чи обласних чи державних коштів. Це вже, я ж кажу, не перша така наша спільні зусилля. Кожен із нас на своєму робочому місці працює із громадами, з виборцями, з своїми колегами, які так само реалізуємо ці проекти. А ось разом з депутатами від довіри ми сьогодні передаємо ці автомобілі, які придбані за власні кошти, передаємо штурмові бригади Збройних сил України. Зокрема, вже ці автомобілі сьогодні відправляться у десантно-штурмові бригади Збройних сил України, у 71-шу окрему єгерську бригаду, у бригаду тактичної авіації і так далі. Тобто там, де вони найнеобхідніші, де вирішується зараз доля війни і до нашої держави.